Щодо депутата від партії Шарія у одеській міськраді Лі Фреймана відкрито кримінальне провадження. Про це повідомили у прес-службі одеської поліції. Нагадаю, що перед останньою сесією міськради, яка відбувалася у день єдності, на робочі місця депутатам поставили синьо-жовті прапорці. Тоді скандальний депутат Шарієць, який відомий своїми постійними перепалками з мером міста, зібрав символіку зі свого та сусідніх місць і кинув поруч. Правоохоронці розцінюють дії обранці як наругу над національною символікою.